Формадол. Таблетки від головного болю. Вітаю всіх. Четвер, 27 липня 2023 року. Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Добрий ранок! Давайте почнемо з нічної атаки. Ну, було, чи точніше, вечірньої атаки. Було повідомлено про якусь велику кількість бортів, з яких запускалося, про якусь величезну кількість в залпі ракет і шахедів. Там щось до 96 штук. Потім надійшло повідомлення, що на Київ або не на Київ можуть летіти кінджали, ну, тобто балістичні ракети надзвукові. І от сказано, що кінджали, які були запущені по Хмельниччині, були збиті. Попадали десь уламки, але за наявною інформацією постраждалих немає. По суті, чи можемо ми вважати, що Україна таки отримала якесь посилення сил протиракетної і протиповітряної оборони? Ну, звісно, ми всі знаємо про те, що патріоти можуть боротися зенітні ракети комплекси з цими балістичними, ну, гіперзвуковими ракетами. Але є ще зенітні ракетні комплекси «Самп-Кі», які мають ракети «Астер-30». Вони так само можуть боротися з такими повітряними цілями, як кінжали. Ну, швидше за все, ми, ну, інформація про те, скільки і чого саме ми отримали, це є, ну, військова таємниця, це не розголошується. Коли ми бачимо Рамштайн чи саміти НАТО, то там йде розмова про те, що взагалі, які саме комплекси і що не буде постачатися. Про кількість зазвичай це, ну, йде інформація вже після того, як вони прибули в Україну і як вони вже почали, стали на бойове чергування. Швидше за все, це були додаткові зенітно-ракетні комплекси, які саме Петріо чи Самп-Кі, ну, поки що невідомо, але те, що вразили ці гіпербалістичні, ну, ці ракети «Кінжал», то це означає, що, ну, до цього тими комплексами, які ми використовували ще з часів, які залишились з радянських часів, там Буковські комплекси, С-300, інші комплекси, вони були нездатні перехоплювати ці ракети. Зараз всі ракети були знищені, тому тільки уламки там пошкоджили частину приватного будинку і якесь авто, постраждалих, поранених та загиблих немає. Тобто можна вважати, що є в нас комплекси, які здатні боротися з цими ракетами. Ну, а інші ракети Х-22, Х-101, калібри в тому числі комплексами, ну, в тому числі і тими, що нам передали. Так, дійсно, це була дуже потужна атака. 8 бортів Ту-95 залетіли в бік Каспійського моря, вони летіли довго, там декілька годин вони виходили на те місце, де вони мали зробити ці пуски. Вони зробили пуски, це було погоджено, звісно, з іншими, з ракетами морського базування «Калібр», з ракетами, які, ну, кінжали, які були на мігах. Ну, тобто, така скомбінована атака, але, тим не менш, майже всі цілі, наскільки відомо, були знищені. Ракета маневрувала, коли залетіли на територію України. Вони летіли на Київ, потім поверталися, як це було, ну, коли була атака в день. Повернулися на Вінниччину, на Житомирщину. Так само ці ракети, які запускалися з Каспійського моря, теж рухали, значить, на Київ. Потім вони повернулися, полетіли на Захід, на Хмельниччину. Ну, на сьогоднішній день можна вважати, каже президент Зеленський, що дуже вдало спрацювали. Ну, як ми вже до цього звикаємо, наша протиповітряна оборона, тому ці цілі були знищені. Це важливо, але я би хотів от особисто від себе попросити нашу аудиторію, попри те, що дуже сильно і в майстерності, і в засобах, ну, покращується робота наших сил протиповітряної і протиракетної оборони, це не означає, що треба ігнорувати сигнали повітряної тривоги, це не означає, що треба ігнорувати укриття, це не означає, що треба ігнорувати правила принаймні двох стін. От воно так працює.
з нашого досвіду напередодні, ну так, з ванної кімнати іноді лунали новини на радіо НВ, але я вважаю, що це правильно, і ті люди, які дотримуються правил, ну вони бережуть свої життя і, в принципі, так роблять трошки простішим життя навколишніх людей. Це така від мене вже ремарка. Давайте тоді до армії дронів. Є заява від міністра Федорова про те, що 1700 нових дронів нещодавно придбали. Це і ударні, і розвідувальні, і пташки зі штучним інтелектом, які допоможуть ефективно розпізнавати, а потім знищувати ворожі цілі. Оця гонитва, оці перегони про те, у кого буде більше дронів, у кого буде яких більше дронів, що ми маємо розуміти як цивільні, яким справді не треба знати, де саме вони розміщені, і, можливо, навіть деякі особливі характеристики цих моделей. Ну, ви знаєте, війна, артилерійська війна, яка зараз відбувається, вона потрошечки буде змішуватися, ну, перетворюватися чи не перетворюватися, ще додасться війна дронів, тому що та кількість дронів, які виготовила наша країна, і новий ворог, на жаль, він теж виготовляє шахеди, ланцети, тобто там в нього вони збільшили потужність своїх підприємств і виробляють теж десятками, навіть сотнями ці дрони, особливо шахеди. Вони отримали технічну документацію на виготовлення цих дронів від Ірану, від Ірану. Ланцети вони давно вже виготовляють, вони ще отримали ліцензію в 10-х роках приблизно, і вони теж там збільшують виробництво. Ну, про що це можу казати? Нам треба посилювати, знов-таки, нашу протиповітряну оборону, посилювати засоби радіоелектронної боротьби, бо якщо дрон летить по керуванні ззовні, частковому чи повному керуванні ззовні, то засоби радіоелектронної боротьби можуть зашкодити тому керуванню, тому він стане не керуваний, полетить куди завгодно. Якщо він летить по заздалегідь прописаній програмі, яка в нього всередині, безпосередньо в цій головці саме намедлення дрона, то, звісно, засобами радіоелектронної боротьби його збити з курсу неможливо, тому що ну, там нема зовнішнього керування, нема чому перешкоджати. Але такі, які йдуть по заздалегідь прописаній програмі, вони зазвичай не дуже точні, бо ну, вітер впливає, перепади тиску, перепади температури, якщо він летить дрон на велику відстань. Тому такі дрони треба тільки збивати. Що стосовно наших дронів, то нам дуже потрібна аеророзвідка для того, щоб коригувати вогонь нашої артилерії. Це безпосередньо на лінії фронту. Ну і, звісно, ударні дрони, якщо це тисячі, ну, сотні, то важко ворогу буде стримати таку атаку. Ну, відомо, що ці дрони, різні дрони виготовляли, ну, люди-волонтери, інженери, які просто долучалися самостійно до виробництва цих літальних апаратів, потім привозили свої розробки до певних комісій Міністерства оборони, і Міністерство оборони приймало, ну, найбільш вдалі розробки приймало на випробування, на озброєння, і от це не треба вважати, що це виключно розробки нашого Укроборонпрому. Це дуже багато приватних осіб, які, ну, фірм, людей, які цим займалися, і разом з Укроборонпромом, от промом ці БПЛА вже можуть бути на озброєнні у великій кількості. Біля 40 компаній, якщо не помиляюсь, приватних компаній задіяні для виготовлення цих апаратів. Це ті, хто вже встали до виробництва, тому що Washington Post пише, що понад 200 українських компаній зараз працюють. Я так розумію, що 40, ну, п'ята частина, причому я тут суміжну, що називається, сферу згадую, для венчурного інвестування, коли справді вкладаються гроші у там 200 компаній, і з них 40 справді виходять на якісь промислові масштаби, це нормальний показник, це успішний показник для венчурного інвестування. І от Україна, яка стала суперлабораторією із розробки інноваційних військових продуктів і може робити рішення світового рівня. Оця стаття Washington Post – це якраз на продовження вашої тези. Куди ми рухаємось? Ну, ми рухаємося в правильному напрямку. Ми рухаємося до того, що приватні компанії, ну, давайте, в Сполучених Штатах дуже багато зброєння роблять приватні компанії. Це не є, от, Укроборонпром, державне замовлення, вони
державні структури теж мають виробляти певну, ну там важку, важкі ракети, наприклад, ну те, що ну людина не може десь на подвір'ї зібрати, допустимо, там балістичну ракету. Це ми розуміємо. Але такі невеликі речі, ну в цивілізованих країнах, в Сполучених Штатах, в першу чергу, ну джавеліни — це розроблена приватна розробка, наприклад, які ми з радістю користуємось, користуються весь світ, і він вони дуже добре працюють. Тому якщо ми підемо таким шляхом, що частину озброєння буде розробляти приватні компанії, вигравати конкурси на найбільш дешеву, найбільш корисну зброю, то це, ну, це пришвидшить переозброєння нашої армії на сучасні рейки. Це дуже добра тенденція. Дай Боже, щоб вона продовжилася. Ну і власне, якщо говорити про... Так, прошу. Щоб вона не потонула в бюрократизмі, борони Боже. Хоча наш бюрократизм в порівнянні з європейським, американським, він просто дитячий. Ну, добре, значить, будемо за цим теж стежити. Є цікава стаття від Кирила Данильченка, який є військовим оглядачем, значить, він цікаво дуже починає, що днями мав розмову з людиною, яка вважала, що українські захисники не б'ють по Криму через договорняки. От навіть такі конспірологічні теорії, виявляється, подекуди у нас існують. Але далі він розписує саму схему, саму логіку застосування чогось високоточного, що спочатку треба знекровити ті підрозділи, які знаходяться ближче до передової, тому що це означатиме можливості додаткові для просування, власне, наступальних підрозділів українських, які зараз рухаються і на південному напрямку, навіть двох, і там звільняють околиці Бахмута. От після того, як там більш-менш вдалося, переходимо на дальші, що називається, рубежі, а останні тижні якраз і нормально продемонстрували, що в Криму регулярно може щось вибухати, і це означає, що сама можливість підскоку, сама можливість швиденького розвезення на автотранспорті чи там маневровими тепловозами по старих залізничних гілках, там парами вагонів, от вона у окупантів зменшується. І от саме так воно і має працювати. Що ви думаєте про таку логіку? Ну, перше, про логіку, те, що домовилися, щоб щось не стріляти, але... Ну, це я взагалі вважаю, що це маячня. Просто цікаво. Ну, домовитись можна. Питання, хто з ким домовлявся. От хто домовлявся. Якщо є централізовані плани, бойове розпорядження, як, куди має, в який час, куди має літати ракети, куди має стріляти артилерія. Це ж прописується генеральним штабом, прописується в плані бойових дій. Це ж не просто є гармата, ну давай обстрільнемо, ну давай куди, та давай туди стріль. Ну так же воно не працює. Це просто як домовитись? Ну от як? От де можна? Якщо прописаний генеральний штаб пише, що в такому-то час, в такому-то місці треба зробити такі артилерійські обстріли, в такому-то, такому-то напрямку. Це з ким домовилось? Генеральним штабом? Ну, це... Людина, або щось слав, ляпнути язиком, це таке. Ну... У нас багато людей полюбляють там конспірологічні теорії. Ну, це ладно. Це окрема розмова, гадання там на кофейні гущі, і все вірять. Ну, дай Боже. Хай, якщо це людей заспокоює, то хай це так і роблять. А з приводу логістичних центрів і інших складів з боєприпасами росіян, ну, ми розуміємо, що важливо нищити склади для того, щоб вони не могли підвозити там все, що необхідно для бою, ну, безпосередньо на лінію фронту, чи в інші місця, де вони там, звідки вони там атакують, чи де там тримають оборону. Ну, якщо руйнувати логістичні дороги, залізницю, щоб вони не могли підвозити, то це може виглядати навіть краще, ніж руйнувати склади, бо в них поки що велика кількість залишається снарядів, інших, ну, озброєння у росіян, і треба багато нищити. Багато часу і багато атак робити, щоб все це знищити, щоб вони почали відчувати голод. Але можна зробити простіше, можна заважати їм підвозити те, що в них навіть є, до тих місць, звідки вони мають це застосовувати, і це буде, от тоді це буде для них велика проблема. Тобто я не кажу, що не треба нищити склади, просто крім складів дуже важливо нищити шляхи, по яким вони можуть це підвозити. Ну, якщо не повністю припинити підвіз чогось до лінії фронту, то принаймні і максимально ускладнити. Це теж нормальна тактика, і ми її використовуємо.
Ну, тобто декілька тактик може використовуватися одночасно, але загальний задум, що це має бути війна, спрямована на виснаження окупантів, ну, він все одно зберігається. Або, бо вони або отут прямо не зможуть довести все, що треба в передових чи там оборонних підрозділах, або ширше, якщо у них вибухає склад, а як це підтверджено, склад з ракетами «Онікс», які не дешеві, які не швидко виробляються, значить всі ці «Онікси» на Україну не полетять уже. І це вже такий ширший задум. От так же ж це виглядає, як логіка? Звісно, це треба, ну це, ну тактики не може бути одної тактики, це було б дуже, дуже просто, і просто було б ворогу на це реагувати. Звісно, це має бути декілька тактик, це мають бути атаки з різних міст, в різний спосіб. Ну, це, ну, на війні хто кого перехитрить, то теж це дуже важливо, бо воюють все ж таки люди, не тільки зброя. Ну, зброя дуже важлива, але все ж таки цю зброю використовують люди. І залежить від того, хто розумніше на полі, бо, по великому рахунку, знаєте, перемагає не м'ясо, як от росіянські штурми, оці м'ясні штурми, так далі. Перемагає в будь-якій війні, перемагає в першу чергу інтелект. Ті, хто розумніше, ті, хто використовують найбільш сучасну зброю, найбільш сучасну тактику ведення бою, от вони зазвичай перемагають, навіть як не маючи чисельну перевагу. Ну так доводить історія, і так доводить історія сьогоднішньої російсько-української війни. Окей, давайте кілька слів про те, що відбувається на фронтах. Значить, Луганщина північна, напрямок російської атаки від Сватового. Значить, вони там рвуться до Куп'янська, наприклад, рвуться в напрямку Лимана. Але уже і серед українських аналітиків, зокрема інформаційного спротиву, і серед західних, зокрема Тома Купера, я бачу от аналіз про те, що там, де вони наступали, вони вже ввели в бій ті сили, які мали би, ну, розвивати успіх, якби той успіх десь був. Тобто там, де відбувається прорив, заходить, ну, умовно кажучи, другий ешелон. Це в основному механізовані танкові підрозділи, і вони мають розвинути цей успіх. Те, що зараз на Сватівському напрямку окупанти вже кинули в бій те, що призначалося для другої лінії. Роблять припущення, що, по суті, їхній величезний наступ тут, ну, трохи зупиняється. Ну, там є ділянки, де вони, їм вдалося просунутися, там є танкові удари з їхнього боку. Тобто там йдуть дійсно важкі бої, вони хочуть за річку Скіл нас відсунути. Ми там тримаємо оборону, підтягуємо певні наші резерви, які в нас є для того, щоб утримати ці наступи. Швидше за все, і ці наступальні дії ворога, вони спрямовані на те, щоб відволікти наші сили від південного напрямку, від там, де ми, ну, Запорізька, де ми проводимо наступальні дії, від Бахмута, де ми проводимо наступальні дії. Тому задум їх зрозуміло, це активна оборона для того, щоб перешкоджати нашим наступальним діям. Чи вдасться їм суттєво просунутися? Ну, знаєте, там більше 100 тисяч людей знаходилося, знаходиться російських солдат. Ще 20 тисяч доїхало з Білорусі, де вони проходили курс молодого бійця. Це не білоруси, це, може, там білоруси, це російські регулярні частини. Ну і там до 2000 одиниць важкої техніки, з них майже 1000 одиниць це танки, десь 500-550 стволів артилерії, 300-350 систем залпового вогня, ну, гради різні там. То це дуже потужне групування. Звісно, воно, коли воно починає тиснути, то дуже важко отримати це їхнє просування, але прорвати лінію фронту їм не вдалося. Там є інформація, що є які так невеличкі дірки є, які ми швидко залатаємо і, ну, туди підтягуємо певні резерви, там стримуємо їхню оборону. Суттєвого просування немає і швидше за все не буде. Бо ви правильно сказали, вони заділи вже всі майже резерви, які в них були, які мали би бути задіяні для подальших наступальних дій, щоб вони прорвали лінію оборони. Але треба пам'ятати, що там розуміти, що там дійсно дуже важкі бої, вони дуже сильні, там дуже великі нам, там хвиля за хвилі. Ну, мене просто там знайомі воюють і можу всього розказувати, але
тиснути вони дуже сильно, але ми тримаємося. Ще один потенційний, що називається, напрямок українського успіху – це бої біля Кліщівки, оці всі обходи Бахмута. І я вже знову бачу припущення, що там в разі деяких успішних дій, по суті, угруповання, яке все ще перебуває в самому Бахмуті, окупантів може бути просто замкнене. І от тоді почнеться цікавеньке, в тому числі для тих, хто зараз штурмує тих окупантів, які зараз штурмують на Лиманському напрямку, тому що там для них трохи зміниться ситуація з можливостями постачання. Що ми про це маємо знати? Ну, Кліщівка, Кордюмівка, Андріївка – це міста та панівні висоти, які ми частково зайняли, частково контролюємо. І коли ми там закріпимось, то по великому рахунку Бахмут опиниться в напівоточеному чи вже в умовно оточеному вигляді, бо ми будемо контролювати все, що можливо підвозити до Бахмут нашу артилерію під нашим вогневим контролем. Тому і зараз ті, хто там знаходиться, розповідають, що Бахмут, він трошечки в низині знаходиться, хто там був, знає. Тому ці панівні висоти, на яких знаходяться наші війська, то можна навіть коригувати артилерійський вогонь візуально, не тільки за допомогою аеророзвідки, бо далеко видно з панівних висот, що там іде, відбувається. Чи є шанс у них утриматись? Вони туди кидають дуже багато додаткових сил. Для них це не стільки військовий об'єкт, бо по великому рахунку, великого військового значення, давайте чесно, Бахмут немає. А от емоційне значення, політичне значення, як вплив на свідомість російських солдат, які, коли вони дізнаються про те, що Бахмут був звільнений, і ще їм довелося вивести війська, це має велике значення. А на війні вплив емоційний, моральний вплив на ворога, в негативному мається на увазі напрямку, це теж дуже важливо, бо ми ж тільки що казали, що воюють все ж таки люди, а коли людина демотивована, коли вона боїться, коли вона не знає, що робити, це допомагає таких військових, допомагає простіше знищувати і просуватись далі. Так, якщо вони 9,5 чи майже 10 місяців штурмували Бахмут і таки його захопили, і тепер за там місяць-півтора-два його втратити, то це теж цікава буде історія. Ну і на фінал. Українське командування окремо повідомило Вашингтон про нову фазу контрнаступу Сил оборони України. Це пише «Нью-Йорк Таймс», посилається на якихось американських чиновників. Сказано в цьому повідомленні, що в напрямку Токмака, а далі до Мелітополя рухаємося, а напрямок на Мелітополь – це те, що в публічному полі говорилося ще восени минулого року, здається, чи там ближче до зими. Сенс таких історій, що ви про це думаєте? Нам дійсно треба вийти на узбережжя Азовського моря, щоб відрізати ту частину військ, які знаходяться в Кримі, які знаходяться в Криму та навколо, від материкової частини Росії, щоб в них залишилося тільки Керченське місто, яке теж ми рано чи пізно повністю доб'ємо, як то кажуть, щоб по ньому не можна буде не тільки автомобільно, а й по залізниці пересуватися. Чому ми повідомили про це наших партнерів зі Сполучених Штатів? Ми погоджуємо певні дії. Ми спільно працюємо навіть над деякими рішеннями, ми радимося з нашими партнерами, вони, що знають, нам можуть допомогти. Вони 24 тисячі, ще не менше, військовослужбовців наших пройшли навчання за кордоном і зараз повернулися в Україну, в штурмові бригади, які роблять і будуть далі робити наступальні дії. Тому те, що ми... Це просто логічне, нормальне узгодження. Дуже вам дякую. Ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.